Вітаю вас, дорогі глядачі! Ви дивитесь канал Newsroom. Сьогоднішня розмова буде непростою. Не тому, що вона емоційна, а тому, що вона про реальність, до якої нас, схоже, готують без нашої з вами згоди. Останні заяви, які пролунали від представників енергетичного середовища, викликають не просто тривогу, вони викликають холод всередині. І не через зиму. Мова про сценарій, за якого в умовах сильних морозів українці можуть мати електроенергію 2-3, максимум 4 години на добу. І це не плітки з соцмереж, це слова енергетичного експерта, голови профільної асоціації, людини, яка розуміє, як працює система енергетики в Україні. Що нам фактично сказали? Суть заяви проста і водночас страшна. Якщо температура опуститься до мінус 10 і нижче, енергосистема може працювати на межі можливостей. Пікові навантаження, дефіцит потужностей, високі ризики масштабних відключень. Окремо називаються регіони, де ситуація може бути найскладнішою. Великі міста, прифронтові області, регіони зі зруйнованою інфраструктурою. Людей закликають економити електроенергію, готуватися до перебоїв, робити запаси, в ідеалі пережити зиму десь в іншому місці. І тут у мене виникає просте, але дуже незручне питання. А як саме людям це зробити? За які кошти? За що купувати генератори, павербанки, альтернативні джерела тепла? За що їх обслуговувати? За що платити за інше житло, якщо в людини одна квартира і та в багатоповерхівці? Не всі мають дачу, не всі мають родичів за містом, не всі можуть просто виїхати і перечекати. Про це, звичайно, тиша. Перед тим, як іти далі, я коротко скажу. Якщо для вас важливо, щоб такі теми не замовчувалися, підпишіться, будь ласка, на канал Newsroom і поставте вподобайку. Вподобайка – це от пальчик вгору, ця кнопочка є під цим відео. Це реально допомагає каналу триматися в рекомендаціях. До речі, хочу зауважити, що подібні сигнали лунають далеко не вперше. Це важливо. Раніше про можливі відключення на 20-22 години говорили і інші фахівці у сфері комунальних послуг. Тобто, це не один голос у пустелі, це вже тенденція. Але далі пролунала заява, яка, чесно кажучи, просто добила. Підвищить тариф і споживатимуть менше. Один із високопосадовців у сфері енергетики, відповідаючи на критику щодо неготовності систем життєзабезпечення, фактично сказав наступне. Якщо зробити електроенергію по 10 гривень за кіловат, люди почнуть економити. Це звучить так, ніби проблема не в зруйнованій інфраструктурі, не в корупції, не в управлінських провалах, а в самих людях. Логіка дивовижна. Якщо світло дороге, його будуть менше використовувати. Якщо світло вимикати, його не використовують взагалі. Можливо, це і є ідеальний план? Чого немає в цих всіх заявах? Найгірше – не самі прогнози, найгірше – відсутність дій у відповідь. Нам кажуть, готуйтеся, буде складно, можливі жорсткі обмеження, але ми не чуємо державних програм підтримки, компенсацій, чітких інструкцій, кризових планів для міст, прозорої комунікації з населенням. Ніби все це просто стихійне лихо, за яке ніхто не відповідає. Влада ніби живе в іншій реальності. Складається враження, що в кабінетах і досі мислять категоріями довоєнних часів. Якось пронесе, потім розберемося, не нагнітайте. Але війна – це не якось. І зима, вибачте, друзі, це не сюрприз, зима – це не пора року, яка прийшла неочікувано. Енергетика – лише симптом. Тут важливо зробити крок ширше. Енергетична криза – це не окрема проблема, це симптом системної хвороби. Ті самі підходи, та сама безвідповідальність, та сама корупція, які роками роз'їдали енергетику, знищували резерви, ігнорували попередження, привели і до інших рішень, які сьогодні дорого коштують країні. Сьогодні Україна опинилася в ситуації, коли нам нав'язують переговори з позиції слабкості. Не тому, що народ не витримав, а тому, що система управління виявилася неефективною.
І коли нам кажуть, що це перемога, вибачайте, але люди відчувають інакше. Перемога не виглядає як втрати територій, виснаження суспільства, мільйони людей без світла і тепла і відсутність відповідальності. Сьогодні багато говорять про вибори, але головне питання не в бюлетенях. Головне питання у відповідальності. Хто відповість за провалену підготовку, розкрадені ресурси, зруйновану енергетику, втрачений час? Без цього будь-які нові обличчя – це просто заміна декорації. І наостанок трошечки, знаєте так, про цифри. Нам показують опитування, де більшість готова терпіти стільки, скільки треба. Рейтинги влади нібито зростають. У мене просте питання. До вас. Ви це відчуваєте навколо себе? У чергах, у розмовах, у родинах? Чи ці цифри існують лише в презентаціях? Скажіть, будь ласка, своє слово. Напишіть у коментарях, з якого ви міста, населеного пункту або ж країни. Чи вірите ви особисто в такі рейтинги? І як ви реально готуєтеся пережити оцю зиму? Поділіться цим відео. Хай його побачать не тільки ті, хто і так усе розуміє. Якщо вважаєте нашу роботу важливою, підтримайте канал Newsroom фінансово, якщо є у вас така можливість. І, звісно, підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Я дуже дякую, що додивилися до кінця. Ми ще повернемося до цієї теми, бо зима тільки починається. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу Newsroom. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і взагалі кожному відео, яке ви переглядаєте на нашому каналі. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримайте нас копійчиною, якщо у вас, звичайно, є така можливість. 5, 10, 50, 100, 500, 200 гривень. Кожна гривня має сенс. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно вже. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на Ньюзрумі.